Жив уконотопі Ромка. Рукасти, як неначе не з Конотопу, а з Кишеньова. Кампанійський, в общем, дами мліли. І почав займатися бізнесом. Землю продавати. Його, звісно, не дуже любили в компанії приглашати, бо потім лікуватися, кому воно треба. Так і лежить він тепер і в Бухарі, і в Болонісі, Києві, Бендерах, Ташкенті. І, звісно ж, у Конотопі. Конотоп. Земля легенд.